забруднюється осінню блакить, засмучується під дощами квіти. Цей рух до смерті сну не зупинить, як подих вітру в душу не спинити, як погляд твій у серце не забудь, як світ оцей до віку не збагнути. Моя жага всього пізнати суть, до неї, як до неба, не сягнути. Із тисячами омів, ват і вольт, з мільйонами вітрил, коліс, моторів, я думаю, що жде усіх зворотній шлях по трупах метеорів і по очах заплющених зірок, по люстрах старостанових Атлантик. Скарби наймудроплетених думок в долонях Всесвіту маленький клаптик. Ну, це так.